У круговерті часу презентація книжки під такою назвою відбулася у Чорткові. Автор видання – український журналіст, науковець, письменник Петро Федоришин. За його словами, книжка складається з трьох томів. Тут досліджений історичний період від Київської Русі до проголошення відновленої незалежності України у 1991 році. Це історія краю Чортківського, відповідно, історія України. Тому що всі події, які відбувалися на теренах Чортківщини, не мали місця в історії України. І ті московити, які йшли і зараз йдуть, вони так само йшли і 200, і 300 років, і все це знайдете в історії нашого міста. Близько 2000 матеріалів, багато фотографій, багато старих листівок. Я хотів зробити книгу, яка була не похожа на інші книги. Книгу, яка би складала не тільки каталог картин, які висіли в Чорткові зараз по всьому світі Росії. І мені вдалося зібрати близько 200 картин. Жителька Чортківського району Ірина Ремінек каже, видання цікаве через нові історичні факти, які дослідив автор. Мені цікава історія, тим більше я за освітою історик. І розширити кругозір, звичайно, більше знати про Чортків. Це не моє місто рідне, але знати більше це завжди цікаво. Петро Федоришин розповів, над книжкою працював 7 років. Видання складається з 3000 сторінок. Перший наклад – 1000 примірників. Людмила Путькалець, Тарас Бурак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.